Без води, світла, але не полишаючи надії на мир. Так живуть тисячі донеччан на околицях міста, де проходить лінія фронту. Найважче доводиться літнім людям. Через хвороби вони не можуть ані виїхати, ані самостійно піклуватися про себе. Як виживають немічні, бачили кореспонденти Сабитій. Вигорілі балкони на верхніх поверхах та вибите скло на нижніх – це один із районів у Донецьку, лише за кілька кілометрів від лінії фронту. Пенсіонер Валерій Федорович показує п'ятиповерхівку, в яку не раз потрапляли снаряди. Вдома на нього чекає хвора дружина Майя. Жінка не полишає квартири навіть під час потужних обстрілів, відмовляють ноги. Я перенесла інсульт один, три мікроінсульти. Вот лежала вот это перед войной недавно, вот это вот лежала в больнице. Дітям та онукам через війну довелося поїхати. Тепер старенькі залишилися на самоті. У Валерія Федоровича хворі легені, а нещодавно чоловіка ще й серце підвело. А я і сусідом мав стати в постілі, не мав. Він став ходити потихонечку. Щасливчик. Вибрався. Більшу частину мізерної пенсії старі витрачають на ліки. Пенсіонерам вони життєво необхідні. Я серця много, у мене лікарства, і в нього теж много. До пострілів подружжя звикло, до перебоїв зі світлом теж. Найскладніше з питною водою. Через руйновані комунікації вона у буквальному сенсі по краплині надходить до квартири. Витрачають воду вкрай ощадливо. Щомісяця подружжя отримує продуктову допомогу Ріната Ахметова. Сьогодні волонтери принесли їм набори виживання. У нас мука є, будемо готувати. Ці продуктові набори формують сотні волонтерів на Донбас-арені. Місцеві називають її «Ареною милосердя». Щотижня сюди прибувають колони з гуманітарною допомогою Ріната Ахметова. Щомісяця набори виживання отримують 500 000 мирних мешканців Донбасу по обидва боки лінії розмежування. Від початку своєї роботи штаб роздав 6 800 000 продуктових наборів. Я всім благодарна за те, що є люди на світі хороші і які нам, бойним, допомагають. Я преклоняюся. Штаб Ахметова й надалі допомагатиме жителям Донбасу, поки у цьому є необхідність. Тому подружжя-співак з оптимізмом дивляться у майбутнє. Вони впевнені, що не залишаться без підтримки і дуже сподіваються на мир. Надія вмирає останній, так що надіятися будемо на все. Юлія Меншакірова, Данило Кіреєв, Сабиття, канал Україна.